Пляжний сезон щороку стартує 1 червня. Та спека підганяє людей не чекати офіційного дозволу. Люди йдуть відпочивати ближче до водоймищ, найбільше плавають і ниряють, але на берег повертаються не всі. І з початку року на водоймах сталося 27 надзвичайних подій, загинули 16 людей. Останній на сьогодні такий випадок трапився 9 травня у Криворізькому районі на базі відпочинку «Веселка». Чоловік пішов рибалити і потонув. Задля безпеки відпочивальників Головне управління Служби надзвичайних ситуацій офіційно визначило по області 12 пляжів і 48 зон відпочинку. Із них 3 пляжі та 16 зон у Дніпрі. Різниця між цими об'єктами у тому, що на пляжі ви можете розраховувати на допомогу рятувальної та медичної служби, а у зонах відпочинку можете покладатися тільки самі на себе. У разі необхідності надати допомогу в області можуть 9 рятувальних служб, 2 з яких державні, одна у Дніпрі на Монастирському острові, а друга у місті Кам'янському. Рятувальники мають усі необхідні засоби, щоб убезпечити людей у період відпочинку. Вже зараз почалися перевірки акваторій офіційних пляжів нашими водолазними підрозділами. Планується, що будуть чергувати, як і в минулому році, на офіційних пляжах наші водолази, які пройшли навчання, яких є засоби для порятунку. Також у нас заплановані навчання, приводимо в стан готовності всі наші засоби для порятунку, і водолазне обладнання, спорядження, особовий склад. У нас залучаються волонтери для того, щоб навчити самих людей в разі надзвичайної ситуації надати першу невідкладну допомогу до приїзду швидкої.